Троє загиблих та 28 поранених внаслідок прильоту ворожих авіабомб у Харкові. За повідомленням очільника міста Ігоря Терехова, у місті було кілька прильотів, зокрема по Холодногірському району міста. Про наслідки та оперативну ситуацію розпитаємо харківського міського голову Ігоря Терехова. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, про наслідки вчорашнього обстрілу Харкова. Куди намагався поцілити ворог? Скільки постраждало людей? І чим вони били? Ну, хочу сказати, що дійсно вчора у середині дня пролунали вибухи в виробничому підприємстві міста Харкова. Там знаходились люди, була робоча зміна, вони працювали. І, на жаль, ми на теперішню годину маємо 4 загиблих і 35 людей отримали поранення. Зараз у лікарні перебувають 16 людей, двоє з них – в дуже важкому стані. Знаєте, хочу сказати, що так цинічно обстрілювали підприємства, так цинічно обстрілюють наше місто, місто Харків. Ці влучання були керованими авіабомбами, які скидують літаки з території Російської Федерації. Бачите, який злочин вони роблять. Пане Ігорю, а чим переважно ворог обстрілює місто? Ви знаєте, за часи війни Харків потрапляв від всього. Починаючи з КАБів, РЦЗО, Іскандерів, крім цього шахеди. І, звісно, всі типи зброї, які, як я вважаю, є у Російської Федерації, вони всіми паліли і палять по місту Харкову. А яка наразі оперативна ситуація в Харкові? Ну, знаєте, більш-менш спокійно пройшла ніч, але були запущені шахеди, вони літили на область і створили руйнації в районах Харківської області, але, на щастя, до Харкова не долітили. Хочу сказати, що більш-менш спокійна обстановка, нема ніякої паніки, люди ходять, сьогодні вихідні дні і всі займаються своїми справами. Працює наш транспорт, і електротранспорт, і метрополітен, і автобуси, і тролейбуси, і трамваї. Крім цього, відчинені всі крамниці, всі кафе, ресторани, ринки, торговельні центри, автозаправочні станції, аптеки. Місто живе і більш-менш спокійно. Пане Ігорю, а яка в Харкові ситуація з електропостачанням? Чи можливі відключення? Ну, на жаль, ситуація дуже серйозна, і ви пам'ятаєте, починаючи з 23 березня, коли ворог обстріляв всю енергетичну систему, яка заживлювала місто Харкові, був повний блекаут, але нам вдалося відновити електропостачання, але сьогодні ми не маємо власної генерації, ми заживлені від інших міст України, і дійсно введені графіки відключення. Харковобленерго і Укренерго намагаються витримувати ці графіки. Щось вдається, щось не вдається, бо не все від них залежить. Але в переважної більшості нема світла десь приблизно по 3 години. Такі графіки опубліковані, люди знають і з порозумінням ставляться до цього. Крім цього, коли нема електропостачання, то підприємці переходять на генератори. Наші комунальні служби теж переходять на генератори для того, щоб надавати послуги мешканцям міста Харкова. А скажіть, будь ласка, які заходи вживає і влада, і представники бізнесу, і самі містяни, щоб зменшити навантаження на енергосистему? Ви знаєте, я вдячний кожному харків'янину за те, що дійсно, знаєте, ми навчилися економити електроенергію, чудово розуміємо, що не вистачає напруги в мережах електропостачання. І, знаєте, і наше комунальне підприємство дуже, знаєте, обережно ставляться до використання електроенергії. Нам вдається зберігати електропостачання. Так, дійсно, ми збільшили інтервали
метрополітену для того, щоб не витрачати зайве електроенергії. Крім цього, хочу сказати, що у нас, на жаль, сьогодні ми не можемо включити вуличне освітлення для того, щоб зберегти електроенергію і надати, знаєте, більше електроенергії на житлові будинки. Крім цього, виробничі підприємства, знаєте, теж скоректували свої графіки праці, і вони переважно працюють уночі, не використовуючи ту електроенергію, яка залишається. Тому дійсно ми, знаєте, дуже-дуже обережно ставимось до електроенергії, до використання електроенергії і економимо. Пане Ігорю, а яка ситуація у місті з огляду на спроби росіян прорвати нашу оборону? Чи є паніка? От взагалі, що відбувається в місті? Ну, ви знаєте, нема жодної паніки. Люди, дуже багато людей у місті, ніхто нікуди не тікає, не виїжджає. Так, ворог намагається, знаєте, просунутись, це ми чудово розуміємо і віримо в наші славетні Збройні Сили України і дякуємо за те, що ми можемо сьогодні більш-менш спокійно жити у нашому місті. Тому ніякої паніки немає, люди, знаєте, гуляють, ходять, бо сьогодні, як я вже сказав, вихідний, працюємо в робочий тиждень, тому все так, знаєте, більш-менш спокійно, але дійсно вся увага прикована до цих напрямків. Це перш за все Вівчанський напрямок, це Липецький напрямок. І всі дійсно, знаєте, слідкують за всіми подіями, які розгортаються на фронті. Скажіть, будь ласка, як навчальні заклади будуть завершувати цей навчальний рік? Ну, ми будемо завершувати згідно графіка. 31 травня буде закінчення навчального року. Дійсно, дуже багато дітей сьогодні навчаються у режимі онлайн. У нас працює метрошкола, як ви знаєте. У нас працює справжня школа під землею. І дуже багато діточок сьогодні навчаються, вже можуть навчатися віч-навіч. Це дуже важливо сьогодні. І вони з задоволенням ходять до школи. І, знаєте, так скучили за школою. І дійсно, я коли спілкуюсь, приїжджаю до цих школ, то у дітей такий класний настрій. Пане Ігорю, а чи є вже розуміння, як абітурієнти складатимуть тестові іспити з огляду на от постійні обстріли ворога? Як зробити цей процес безпечним? Ну, знаєте, скажу, от сьогодні якраз почали здавати так зване іспити ЗНО. Ми організували так, щоб діти мали змогу і можливість здавати ці іспити під землею, там, де, знаєте, є все, щоб вони перебували в безпечних обставинах. Це ПРО, це підземна школа, це станція метрополітена, це наші виші, в яких є укриття, сертифіковане укриття. І там дійсно безпечно, і діти можуть складати іспити і демонструвати свої знання, які вони отримали протягом року. Пане Ігорю, перед тим, як ви доєдналися до нашого ефіру, був матеріал нашого спеціального військового кореспондента Станіслава Кухарчука, власне, з небезпечного прикордоння, куди намагаються сунути зараз росіяни. Цей матеріал про евакуацію людей. Чи допомагає Харків розміщувати от евакуйованих людей? Розміщуємо цілодобово, розміщуємо людей. За цей час вже ми прийняли більш ніж 10 тисяч людей, які переїхали до нас з Липецького напрямку, з Вивчанського напрямку. Розміщуємо їх у гуртожитках, надаємо всіляку допомогу для того, щоб вони відчували більш-менш себе захищених і більш-менш в нормальних умовах. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Вам і всім харків'янам бажаю гарного і безпечного дня. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.